Вітаю до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Традиційно розпочнемо зі спортивної скарбниці слави. 3 червня 1974 року народився відомий український футболіст-нападник Сергій Ребров. Розпочинав свою кар'єру у Донецькому Шахтарі, звідки перейшов до Київського Динамо, де й став зіркою європейського футболу. Ребров – переможець 3 чемпіонатів, 9 разів став чемпіоном України і поразу вигравав чемпіонати Туреччини та Росії. Виступав у англійській прем'єр-лізі. За збірну України зіграв 75 матчів і забив 15 м'ячів. Був учасником чемпіонату світу в Німеччині, де дійшов до чвертьфіналу. Став першим гравцем, який забив у чемпіонаті України 100 голів. Кар'єру професійного футболіста закінчив у 2009 році. Зараз є головним тренером «Динамо», яке вже привів до чемпіонського титулу. Чемпіон світу і Європи з радіоспорту. І до новин сьогодення – легкої і швидкої води. У Львові на відкритому басейні «СКА» стартував чемпіонат України з плавання серед юнаків. З'їхалися усі найсильніші зі спортивних шкіл та клубів усієї країни. Не пасуть задніх, як колись, і львів'яни. Басейн ледь витримує. За сприяння голови Федерації плавання Львівщини Андрія Нагутника, чемпіонат України перетворився на змагання, на які зібралися зі всіх куточків країни. Львів вже починає перетворюватися на таку маленьку столицю плавання, тому що цього року ми приймаємо і чемпіонат серед юнаків, і чемпіонат серед юніорів. Розглядається питання проведення і чемпіонату України. Минулого року проводився чемпіонат України. Ну, приємно, що і львівські плавці показують вже щороку кращі результати. Понад 600 спортсменів із 19 областей та міста Києва, які представляють 61 дитячо-юнацьку спортивну школу, 3 дні житимуть тільки плаванням. Адже відомо, що навіть коли є вільна хвилинка, істинний плавець завжди йде в басейн, щоб послухати стукіт серця і шум води, яка переливається у вухах. А на змаганнях такого рівня на кону ще й результат. Я готувалася нормально приплисти. Я хотіла виконати 2-й дорослий розряд і його виконала. Глядачі бачать тільки секундні виступи плавців у басейні. Про те, яких зусиль це коштує і скільки доводиться кожен день працювати, замислюються небагато. Ні, не треба лише це бачити і виляти головою, треба тільки вперед. Плавання формує характер, зміцнює самодисципліну, витримку і сприяє гармонійному розвитку тіла, зміцнюючи здоров'я. Дуже важливо, щоб не просто молоді люди тренувалися і перемагали. Дуже важливо, щоб вони були прикладом для інших дітей, що своєю силою, своєю наполегливістю завжди можна добитись високих результатів і прославити своє ім'я, ім'я своєї родини і, звичайно, нашої держави. Мало хто розуміє, що 0,01 секунди в плаванні – це дуже багато. Це вже стає очевидним на фініші. Противники нормальні, плавець легко, головне – вірити в себе, що ти виграєш. І не треба волнуватися. Львівщину на чемпіонаті країни представляє понад 30 спортсменів. І якщо раніше наша область посідала переважно останні місця, то зараз ми вже розраховуємо, якщо не на медалі, то принаймні на підступи до подіуму. Хотілося б вирощувати, ну скажімо так, виховувати і майбутніх Денисів Силантьєвих, і Ян Кличкових у Львові, але першочергова задача Федерації плавання Львівщини – це оздоровлення львівської молоді, популяризація плавання як надзвичайно корисного виду спорту для розвитку молодого організму людини. Переповнений юнаками басейн буде до 5 червня, а з 7-го тут уже розпочнеться чемпіонат України серед юніорів. Андрій Сиротяк, Віктор Сембратович, НТА «Спорт, як він є». Не смішіть куми курей. На Рівному місці з'явилася інформація, що після прекрасного сезону наставник Дніпропетровського Дніпра Мирон Маркевич, раптом з якогось дива, вирішив припинити співпрацю із клубом. Причиною називали конфлікти з власником Дніпра Ігорем Коломойським. Та насправді жодних причин для хвилювання немає. Богданович про таке навіть не думав. Зараз він разом з дружиною вирушає на відпочинок до Іспанії. А після відпустки тренер уже зустрінеться із керівництвом клубу, аби вирішити питання передсезонної підготовки та підсилення команди. І це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. До зустрічі! Хто хоче, щоб його не проковтнуло безодня, повинен вміти плавати. Генрік Сенкевич, польський прозаїк.